Світлана Липова – очільниця Департаменту фінансів, економіки та бюджетних відносин Сумської міськради. Протягом 2018 року вона подала 4 декларації про суттєві зміни у майновому стані. За рік отримала у подарунок від сина 2 будинки та 3 земельні ділянки. Ще один будинок і ділянку землі у Сумах їй подарував чоловік. Питання до очільниці Департаменту фінансів полягали у тому, що одну з декларацій вона подала невчасно. Будинок, який подарував чоловік, був не задекларований ним раніше, а ще вартість нерухомості, ймовірно, занижена. Аби з'ясувати усі подробиці, ще минулого четверга мої колеги звернулися за коментарем до Світлани Липової, але його не отримали. Сьогодні четвер і має бути особистий прийом громадян у директора департаменту фінансів на годиннику 15:30. І коли ми прийшли, тут почали відбуватися дуже дивні речі. Світлана Андріївна нібито була в кабінеті, потім нібито вона звідти зникла. І зараз кабінет закрили ззовні і кажуть нам, що її немає. Телефон у неї нібито в ремонті, на дзвінки вона не відповідає. При цьому про наші питання вона знала і була попереджена ще за добу до того через прес-службу міської ради. На коментар Світлани Липової ми чекаємо цього тижня. Контактні дані, за якими можна зв'язатися із журналістом, лишили у приймальні департаменту. Сподіваємося, за цей час телефон Світлани Липової таки вдалося поладнати у майстерні.